Вітаю. Тема сьогоднішнього уроку Зародження опозиційного руху Шістдесятники. Працюємо за планом. Перший пункт плану. Поява покоління шістдесятників. Другий наступ на шістдесятників. Після 20-го з'їзду партії ідеологічний тиск на діячів культури став слабшати. В Україну поверталися імена, і твори. Репресованих українських письменників та твори митців західної культури Камю, Ремарка, Хемінгуея та інших. У грудні 1960 року у журналі Юність з'явилася стаття під назвою Шістдесятники про письменників нової літературної генерації та їхню творчість. Ця стаття… І дала назву покоління творчої інтелігенції, яка сформувалася у 1960-ті роки. Шістдесятництво це прояв політичних форм опору різних верст населення існуючому режиму. Найбільш активну участь у цьому році Русі брала творча інтелігенція письменники, вчителі, художники. Та інші категорії населення вони виступали проти русифікації, проти ущемлення прав людини, нерівності в становищі республік, жорстокості тоталітарного режиму, недотримання положень існуючої Конституції за свободу художньої творчості. Офіційний процес десталінізації не влаштовував творчу інтелігенцію, оскільки був направлений на збереження тоталітарної системи. Шістдесятники не мали чіткого уявлення щодо проведення економічних реформ в державі, але прагнули до політичних і суспільних змін. Творча інтелігенція ставала в опозицію не до влади. А до консервативних сил, які перешкоджали реформам. Це була мирна, ненасильницька форма боротьби. У центрі діяльності шістдесятників стояла національна проблема. Мета діяльності шістдесятників: верховенство суспільства над державою, рівність усіх громадян перед законом, включно з вищими посадовими особами. Пріоритет прав людини, усунення регламентації творчого процесу, подолання відірваності від західної культури, заперечення класового підходу до оцінки суспільного життя і побудову соціалізму з людським обличчям. Для того, щоб розв'язати національну проблему, необхідно було створити умови розвитку національної культури, захистити рідну мову, популяризувати досягнення в галузі літератури і мистецтва серед населення, вивчати і пропагувати історію України, звільнитися від стереотипів соціалістичного інтернаціоналізму, ну і, звичайно, чинити спротив. Русифікації українського життя. Перед нами портрет Євгена Сверстюка, який свого часу писав: Серед ознак шістдесятників я б поставив на перше місце ідеалізм. Другою ознакою я б назвав шукання правди в чесної позиції. У самому шуканні вже є неприйняття і опір. Як третього ознаку я б виділив протистояння офіційній літературі і всьому апаратові будівничих казарм. У 1959 році у Києві було відкрито клуб творчої молоді Сучасник з секціями поезії, історії, літератури, мистецтва, театр. Ініціатором цього клубу виступав Лесь Танюк, портрет якого ви бачите перед собою. Клуб здійснював просвітницьку роботу, святкування ювілеївних дат видатних українських діячів. В клубі часто організовувалися виставки талановитих українських молодих митців. Активними учасниками клубу були поети Костенко, Симоненко. Історики, Брайчевський, літератори Дзюба Свирстюк. Діяльність клубу набула громадянського звучання за ініціативою членів клубу Горської Симоненко Танюка, до Київської міськради було подано меморандум з вимогою спорудження пам'ятника жертвам репресій 1937-38 років. Виникнення творчих клубів у Львові, Одесі, Дніпропетровську, Черкасах та інших містах користувалося значною популярністю серед молоді. У 1962-63 роках відбулася зустріч Хрущова з творчою інтелігенцією. Брутальні звинувачення митців у безідейності, формалізмі, шкідливому впливі на молодих літераторів прозвучали на цих зустрічах. Розпочався ідеологічний наступ на шістдесятників і утвердження позиції соціалістичного реалізму. У серпні 1962 року Київ швидко відгукнувся жорстокою критикою письменників Дзюби, Світличного і Сверстюка. Наступного року прозвучала нищівна критика творів Драча Вінграновського. Клуб Київської творчої молоді було закрито. Підводячи підсумки, зазначаємо, що у період лібералізації суспільно-політичного життя з'явилося покоління шістдесятників, яке намагалося змінити радянське суспільство шляхом реформ. Їхня поява засвідчила, що сталінські репресії не знищили ту частину українського суспільства, яка уособлювала українське національне відродження 1920-х років. Українські шістдесятники намагалися сприяти розв'язанню національних проблем, утвердженню пріоритету рідної мови, поширенню національної культури, духовному відродженню нації. Дякую за увагу. До зустрічі!